попереду. Микола, давай, давай, друже, не здавайся. 10 метрів подолав уже Кочергін. 375 кілограмів. Не просто, тому допоможіть хлопцям своєю підтримкою. Давайте! Завершив перший етап Кочергін. Василюк уже на половині дистанції. Кочергін. Раз. Кочергін. Два. Кочергін. Три. Кочергін. Чотири. І Кочергін 5 разів. Браво! Микола, давай, давай, ще кілька кроків. Ще кілька кроків і твоя улюблена покришка. Давай! Ще 25 секунд. Підтримаємо Василюка. Давай, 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 друже. Василюк, Василюк, Василюк. Раз, давай, давай, друже. Василюк 2. Ще 5 секунд.